Вчора прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, що йде у відставку. Це рішення вольової людини та відповідального політика, для якого інтереси держави є пріоритетом. Народний фронт – команда однодумців і державників. Ми підтримували і будемо підтримувати свого лідера. Арсеній Яценюк – перший і, сподіваюся, не останній український прем'єр-міністр, який зважився на системні проукраїнські і проєвропейські реформи. Арсеній Яценюк – перший в Україні прем'єр-міністр, який добровільно передає владу новому прем'єру. Це особисте, добровільне і відповідальне державницьке рішення. Продовження реформ цікавить Яценюка і Народний фронт набагато більше, ніж крісло прем'єра чи будь-які інші посади. Я не буду вдаватися в деталі про те, чиї навмісні дії створили політичну кризу в країні, тому що наразі вона ще не вирішена. Але тривала пропагандистська кампанія проти уряду Яценюка, повільне виконання коаліційної угоди, яку ми всі підписували, блокування законодавчих ініціатив уряду руйнували державу. Так довго не могло тривати. Арсеній Яценюк ухвалив державницьке рішення, і тому, Володимир Борисович, я передаю вам відповідну заяву. Передай в апарат. Хочу зауважити, що Народний фронт, як відповідальна державницька політична сила, продовжувати в парламенті впроваджувати необхідні реформи, продовжувати формувати коаліцію, щоб стабілізувати роботу парламенту. Будемо працювати задля виходу, підкреслюю, цієї штучно створеної політичної кризи і продовження важливих реформ. Я наголошую, ми не змінюємо своїх принципів і надалі стоятимемо на тих позиціях, які озвучили і 2 місяці тому, коли пропонували шляхи виходу з кризи, яку не ми зумовили. Народний фронт домагатиметься і надалі, щоб для нового Кабміну було максимально закладені пріоритети реформ уряду Яценюка. А це антикорупційна реформа державного управління і заміна керівників держпідприємств через прозорі конкурси, посилення обороноздатності і рух до членства в НАТО, інтеграція з Євросоюзом, продовження співпраці з нашими закордонними фінансовими донорами, продовження реформи правоохоронних органів, митниці і судів, ефективні демонополізовані енергетика і транспорт, прозора приватизація, підвищення соціальних стандартів. Народний фронт доклав і докладає всіх зусиль, щоб не допустити політичного колапсу в Україні і продовжити впровадження реформ, започаткованих урядом Яценюка. Це єдина можлива дорога до нашого європейського і заможного майбутнього. Час розставить все на свої місця. Дасть оцінку інтриганам, популістам і тим, хто справді щодня працював на майбутнє України, бо вірить в нього.